Під час учорашньої екстреної посадки пасажирського літака в США загинула жінка. В авіакомпанії підтвердили, пасажирку засмоктало в розбитий ілюмінатор. Травмувалися ще 7 людей, повідомляє телеканал Fox News. При посадці пасажири користувалися кисневими масками. Усього на борту було 148 осіб разом із екіпажем. Боїнг прямував із Нью-Йорка в Даллас. У небі вибухнув двигун, його частина й вибила ілюмінатор. Пілоти аварійно посадили літак у Філадельфії. Причини аварії з'ясовують. Бортові самописці захищені. Ми їх заберемо у Вашингтоні, там записи з них розшифровують у лабораторії. Увечері ми плануємо повернутися до Філадельфії, розпочати розслідування. Вивчатимемо двигун і пошкодження фюзеляжу.